Миколаєві затримали двох жінок, яких запідозрили у підкупі виборців. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Балєєва. Станом на 6:30, за даними Центральної виборчої комісії, у Миколаївській області лідирує партія «Слуга народу», яка набрала 53%. На другому місці – опозиційна платформа «За життя», далі – «Європейська солідарність», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та політична партія «Голос». Усього на Миколаївщині проголосувало 411 198 українців, що склало 47,9% активності виборців. Біля виборчої дільниці номер 480-880, що розташована в школі номер 15 на Потьомкінській, офіційні спостерігачі та волонтери затримали двох жінок, яких запідозрили у підкупі виборців. На місці події працювала слідча оперативна група. Нам вдалося поспілкуватися зі свідками. Серед очевидців події – спостерігачі від громадської організації «Національна дружина», волонтери та перехожі. Волонтер штабу одного з кандидатів Євген Бабков серед тих, хто запідозрив жінок у ймовірному підкупі виборців, ініціював затримання і виклик поліції. Я отримав інформацію, що біля офісного центру на вулиці Артилерійська невідомі особи поводять себе дуже дивно. Вони цілою групою, орієнтовно це було чоловік 15, разом пішли на виборчу дільницю, яка поряд знаходиться з офісним приміщенням одного з кандидатів, і там проголосували всі разом. Йдеться про офісне приміщення кандидата в депутати по 129 округу. Ми приїхали сюди оперативно, подивилися на ситуацію і затримали одну автівку, яка ми підозрюємо, що це так звана виборча сетка. Тобто виборці голосують за певну винагороду. При затриманні однієї з жінок сумки випав зошит, який передадуть поліції як речовий доказ. Зі слів свідка Єгора Кліцова, жінка намагалась його забрати. Ну, в тетрадці дуже цікаві. В зошиті величезна кількість номерів, дуже багато слів, вибори, комісія і так далі. Як на мене, це дає підґрунтя для здогадок, що це ймовірна сітка. Гортаючи сторінки, Єгор Кліцов знаходить прізвище одного з кандидатів в депутати. Передаємо великий привіт. Передаємо велике вітання. Напевно, нехай сушить сухарі, адже це 5 років, якщо не помиляюсь. Жінка не називає своє ім'я журналіста, спілкуватись відмовляється, знаходиться в автомобілі, розмовляє по телефону. Пізніше щодо зошиту пояснює поліцейським так. В тетрадь мені дайте, чисто я займаюся кофе. Чисто люди, які приходять на дегустацію, я проводжу безплатні дегустації кофе по-восточному. Ми намагалися зв'язатись з кандидатом зі списку у зошиті. На дзвінки кандидат не відповідав. Офіс, про який казали свідки, зачинений. На місце події прибув представник штабу. Чоловік не представився, від спілкування з пресою відмовився. Тим часом на виборчій дільниці номер 480-880 про перебіг голосування говорить голова ДВК Олена Кондратюк. Ніяких порушень поки не зафіксовано. На 13-15 не зафіксовано. Все проводиться добре, спокійно, тихенько. Люди приходять зачерговано. Це в нас добре. Свідки події та затримані жінки відправились до райвідділу поліції. Це було близько 10 осіб, проте стало відомо, що коли їх почали знімати на мобільний телефон спостерігачі, в тому числі і активісти, люди почали розбігатися. Двох жінок поліцейські запросили до центрального відділу поліції для з'ясування усіх обставин. Наразі триває перевірка. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. І це всі новини на цю хвилину. Побачимось в ефірі за півгодини о 8:30.